Кожного дня ми зустрічаємо переселенців. Звісно, це наші люди, це українці. Ми допомагаємо максимально. На сьогоднішній день немає жодного, кого б ми не прихистили. Є люди, які спиняються на деякий термін, потім їдуть далі. Більшість, звісно, стала нашими уже співмешканцями і проживають. Є навіть діти такі, які за умови перейшли до нас уже в школу навчатися. Також є люди, які вже працюють у нас. То хочеться додати, що всі, хто будуть їхати і будуть потребувати в якійсь допомозі, і наші мешканці, і саме особисто органи місцевого самоврядування, військово-цивільна адміністрація залюбки допоможе і розмістить все необхідне. Чи є в нас якісь проблеми? Ну, звісно, є. Ми, наприклад, сьогодні плануємо, як ми будемо ремонтувати водогін. І це може для когось не на часі, а для нас це на часі, бо ми збираємося жити далі і водогін будемо ремонтувати так, як це повинно бути там, на 20-30 років наперед. Ми плануємо також займатися ремонтом наших доріг. Да, це питання і в мирній Україні стояло дуже гостро, але зараз ми не пасемо задніх і вже підготовку ведемо. Чи збираються наші фермери працювати? Та вони вже отсіялися, і дай Бог тільки нам погода нам дозволяє, і все буде добре. На сьогоднішній день є якісь невеликі перебої з водопостачанням. Хочу сказати і всім нашим мешканцям, що це планові роботи на водогонах, на магістральних, які потім сказуються і на нас, коли вода до нас не доходить. І користуючись нагодою, хотів би, чесно кажучи, звернутися до громадян і нашої області, і саме для нашої громади. Я вдячний вам, я хотів би вас поблагодарити і віддячити за вашу оцю згуртованість і реальну допомогу. То коли йде якесь розпорядження або голови адміністрації, або саме селищного голови, ви, звісно ж, відкликнулись і допомагаєте. То світомаскуванні, то перекритті відповідних вулиць. І це дуже нам допомагає. Бачив би я, що кожен з нас максимально, який міг би працювати і робити все, що від нього залежить. Не треба робити щось таке, що від вас не залежить. Кожен повинен робити свою роботу. Якщо хтось хоче допомогти, ми залюбки приймемо цю допомогу. І, користуючись нагодою, також хотів би віддячити тим нашим громадам, саме країні Чехії, які нам допомогли з гуманітарною допомогою, Рівненщині, які допомагають зараз нам, і Західній Україні, Польщі, дуже багато тих людей, які нам зараз допомагають. І я вам хочу сказати, що дуже багато тих речей, які до нас приходять, вони не залишаються в нашій громаді. Ми їх передаємо в інші куточки нашої країни, там, де це потрібно. І, звісно ж, все, що у нас вже все готово, і ми чекаємо свого часу, коли буде відповідний наказ той чи інший, і готові до оборони і як своєї області, так і своєї домівки.